Окей, добре. Добре, ми сьогодні поговоримо про спробу імітувати функціональне програмування в Go. Саме чому спробу, ну, власне, всі розуміють, чому спробу, так? Всі, Саш, хто. ну на цей, на DevOps. Що? Запрошую. Я думаю, що можна. Сорі, то я авто. Окей, то продовжувати, правда? Так, правильно. Дякую. Ну, поїхали. Що? По-перше, хто я такий? Мене звуть Сергій Герасимов. Я, власне, є вже роки 2-3 Go-девелопером full-time в сервері. Я з Дніпра. Чому буду розказувати, власне, сьогодні про функціональне програмування Go? Тому що, власне, мав безпосередній стосунок до функціонального програмування. Я писав довго на Haskell. Потім в сервері ми десь років 4 тому розробляли стандартну бібліотеку до нової функціональної мови. Плюс тим, і мені якось після того, як я прийшов на Go, цього, власне, трішки не вистачає. Сергій, якісь перепади зі звуком, я тебе не чую. А так, чуєш, ні? Чутно, чутно, все добре. О, супер, гарнітура була погана. Вибачте. Окей, добре. Власне, в цій презентації сьогоднішній буде не дуже багато коду, більше буде тексту, картина все-таки інша. Чому? Тому що, в принципі, в нас не так багато часу, топік дуже розлогий, дуже великий, і хочеться показати якісь примітивні версії, примітивні штуки для того, щоб ті, хто зацікавиться цим, могли вже розвивати і щось робити з цими примітивними штуками, що будуть показані. Отже, власне, по-перше, перед тим, як говорити про те, що ми можемо заюзати з концепції функціонального програмування Go, треба розібратися з цим, власне, з цими базовими концепціями функціонального програмування. Я не буду, власне, тема про те, чому функціональне програмування непогане і чому ми маємо його використовувати, хоч іноді, та вона зайняла б ще дві десь такі презентації, тому я просто її скіпну. Повірте, це непогано. Отже, як в об'єктно-орієнтованому, як в принципі там структурного програмування, функціонального програмування є також свої концепції, їх власне там 5. Їх значно більше, власне, та але всі інші будуються на цих 5 базових концепціях. Ну, перше, це функції вищого порядку, та власне, це в Go є в нас, та це можливість повертати функцію з іншої функції або з метода, це можливість передавати як аргумент, це можливість оперувати функціями в пайплайні тощо тощо. В принципі, з цим все зрозуміло. З чистими функціями, pure functions, та трішки не так все зрозуміло. Власне, чисті функції це такі функції, які не мають side ефектів. Власне, щось калькулюють, виконують якусь бізнес-логіку, але нічого нікуди не пишуть, нічого звідки не читають і працюють лише з тим, що отримали в аргументах. Навіщо вони нам потрібні? Ми трішки пізніше будемо казати про прозорість посилань, тобто referral transparency, там. А власне, pure functions, бо чисті функції є основою цього власне великого концепту. Та? Якщо в нас є чисті функції, то ми можемо дуже легко і аргументовано підходити до обдумування власне цих функцій. Можемо драматично скоротити кількість юніт-тестів, тощо тощо. Власне, про це ми поговоримо трішки пізніше. З рекурсією все ясно, всі стикалися, навіть девопси, всі знають, що це. Окей. Власне, в таких мовах, як Haskell, OCaml, Erlang, там немає циклів а-ля for, та як в нас Go, все робиться через
І всі обробка будь-яких колекцій чи будь-яких інших композитних типів проходить через рекурсію. Системи типів – це також дуже великий топік в світі функційних мов, та, тому що, власне, всі strictly type функційні мови побудовані на якихось системах типів. Наприклад, в Haskell, з яким я працював, це так звана система типів Хіндлі-Міллера, яка, в принципі, в порівнянні з Go, вона більш прогресивна, вона дозволяє робити більш складні речі, і, власне, сама є більш складною. Про типові системи поговоримо трішки пізніше, Ну, і знов-таки referral transparency – це прозорість посилань. Тут трішки є проблема з українською термінологією, тому я буду як-то використовувати сервояз, тобто referral transparency. Воно витікає з pure functions, власне, з концепції чистої функції. В тому саме таки Haskell або Vocaml, вони здійснені через referral transparency, також здійснено за допомогою Monad, про які ми будемо розмовляти знову-таки трішки пізніше. І, власне, про цей топік та про referral transparency ми поговоримо там за 2-3 слайди. Власне, це є 5 цих концепцій основних. Кожного року десь в різних містах в Штатах проходить так звана Lambda Conference, та? Це конференція присвячена там, трьохденна або навіть тижнева конференція присвячена суто функційним мовам. Та? У них є доволі прикольний блог, де вони не так давно виклали таку собі матрицю компетенції там програмісти на функційних мовах. За власне цим посиланням можна передивитися цей PDF. Він доволі довгий, і ви там побачите дуже багато. Власне, в лівому стовпчику, в кожній компетенції, ви там бачите дуже багато концепцій. Всі вони будуються, в принципі, на цих 5, які ми розглянули вже. Окей. Чому Go не є функційною мовою програмування? Тут, власне, можна зацитувати Роба Пайка з його дуже непоганого виступу, який він там створив ще 12-го року. Власне, Go — це практична мова, яку мають опанувати навіть люди, які тільки прийшли з універу, наприклад, і за 2-3 тижні вони мають вже послати production ready код доволі правильно і без багів тощо. Тому, в принципі, саме через це Go не може бути функціональна мова. Так склалося, що наразі всі функціональні мови, прог вступу і крива навчання там для функційних мов, вона не дуже полога, та на відміну від Go, і тому, власне, розробляючи практичну мову в Google, не могли допустити надбання якихось високорівневих концепцій, які ускладнять і вивчення мови, і використання. Тому, власне, але в принципі, якщо і в всьому подальшому цьому нашому спічі та нашій розмові, ми спробуємо зрозуміти, що немає взагалі жодного сенсу використовувати з функціональних концептів Go, що можна використовувати з певною обережністю. Та? Власне, які концепції беззмістовно використовувати, в принципі, та це монади. Якщо хтось програмував там, окей, на тому ж Haskell, або цікавився, просто читав, та він знає, хто це, він знає, що це. Та? Якщо казати супер примітивно, це такі собі обмежені контейнери, ізольовані контейнери для даних. Я думаю, що девопси, почувши про ізольовані контейнери, трохи прокинулося. Окей. Власне, так як Go не являє собою чисту мову, ми можемо створювати сайд-ефекти будь-де, в принципі, то, власне, вся концепція монад, вона нам не потрібна. Ми це не можемо робити, наприклад, в тому ж самому багато разів згаданому мною попередньому Haskell, тому що всі сайд-ефекти, вони приходять в виділеній монаді IO.
інпут, аутпут, монад. Власне, і знаючи власне те, що вони можуть виникати будь-де тільки в монаді IO, так, ми можемо в принципі ізолювати весь чистий код від так званого нечистого, та від такого, що викликає сайд ефекти, або самі являє собою якийсь сайд ефект. Тому, в принципі, використання монад, воно трохи безмістовне. Тут, власне, після презентації я скину Жені слайди. Тут буде посилання на PDF. Якщо вас, власне, можливо, зацікавить цей концепт монад, тому що просто цікавий чисто з математичної точки зору, та є така дуже, дуже цікава і не дуже велика стаття, та Monads for Functional Programming. Можна буде з нею ознайомитися. Окей, власне, згадувана мною вже система типів Хіндлі-Мілнера, та, на якій побудована система типів Haskell, Vocaml, здається, в Scala також частково, та все таке інше. Вона, власне, імітування цієї системи типів, вона не має жодного сенсу, тому що, знов-таки, в Go немає дженериків. Go дуже складний в використанні та реалізації параметричний поліморфізм. І тощо, тощо, тощо. Тобто, власне, я не бачу жодного сенсу і жодного змісту в тому, щоб імітувати якусь іншу типову систему типів, якщо в нас вже є своя, вона не така погана, і, в принципі, на основі, коротше кажучи, в 99% практичних кейсів її вистачає більш ніж. Окей, добре. Що ми можемо використовувати з попередженням? Власне, таким єдиним концептом, який ми можемо використовувати, але дуже обережно, та є рекурсія. Такий чувак, як Франциск Кампой Флорес, можливо, хтось його знає, можливо, хтось його не знає, такий дуже, дуже активний Go community. Він працює в Google, здається, його позиція називається Go Developers Advocate, щось таке. В нього, власне, був спіч на дуже подібну тему 2 роки тому в Парижі на .go. Та, власне, він проводив там бенчмарки одного того самого алгоритму, там, власне, був алгоритм складання чисел. Простенький дуже. Та, власне, написаний через for, написаний через рекурсію, та і написаний через tail recursion, та, з імітуванням оптимізації хвостової рекурсії. Ну, власне, цей стовпчик, коротше, рубає все бажання використовувати рекурсію на великих обсягах даних, та, тому що, власне, по-перше, у нас немає в Go оптимізації рекурсії. По-друге, вона зупиняє garbage collector, збирання оброблених і невикористаних змінних, і від звільнення пам'яті, і так далі, і тому подібне. Власне, рекурсію, про яку всі знають, навіть девопси, та варто використовувати з обережністю. Окей. Що ми все ж таки можемо використовувати та з цих базових концептів функціональних мов? І це буде, скажімо так, безболісно. Ну і перед тим можемо, власне, окей, використовувати трохи спойлерів та referent transparency та high order functions. Власне, решта слайдів буде посвячена саме ним. З приводу прозорості посилань та посилкової прозорості. Велика проблема з українською термінологією. Окей, я думаю, ви розумієте. Що воно дає, в принципі, коли наші функції або методи вони є більш-менш чистими, та, коли ми виносимо якусь бізнес-логіку або певні алгоритми, окремі функції, і робимо їх чистими, і умовно кажемо, що ми в цих функціях або в методах ніяк не взаємодіємо з зовнішнім світом, наприклад, читаючи файлову систему, читаючи з бази даних, пишучи куди-небудь, щось таке, та, а лише обробляємо вхідні дані, та робимо з них вихідні дані. Це дозволяє нам, по-перше, ми точно можемо
сказати, що такі функції будуть ідемпотентні, та? Тобто вони будуть віддавати ті самі результати, незалежно від кількості разів або будь-яких інших умов, при яких ми ці функції або методи викликаємо. Та? А це дуже сильно допомагає в модулізації, та? Тому що ми можемо відділити чистий код від нечистого коду і, власне, оперувати чистим кодом, як такими собі блекбокс-компонентами. Він дуже легкий в дебагінгу, та? Він дуже гарно паралізується, тому що він навіть дуже гарно паралізується поміж різними процесами, ядрами, нодами кластеру, навіть кластерами, та? Тому що, власне, ми точно знаємо, що жодні сайд-ефекти не будуть мати жодного сенсу в цьому коді. Ну і по-перше, та ми можемо робити таку штуку, як мемоїзація та функціональних мовах. Це дуже часто використована штука. Це кешування результатів виконання цих певних функцій. Anyway, де це кешування пам'яті, на диску, будь-де. Ми можемо точно казати, що це, власне, мемоїзація витікає з ідемпотентності, та? Тому що, власне, результат той самий, скільки б ми раз не викликали при тих самих аргументах, переданих цю функцію або метод, та? Ми, власне, можемо кешувати. Що також робить, в принципі, оптимізацію в певних місцях дуже зручною і можливою. Власне, тут концепції по досягненню referral transparency в вашому коді є дві. Перше – це відокремлення алгоритмів чи бізнес-логіки суто в чистій функції. Так? І є супербазовий приклад. Плюс є велика кількість бібліотек, які реалізують такі собі чисті і незмінні структури даних. Я, власне, їх не включав в цю презентацію, тому що вони приходять далеко не всюди. Так? І в залежності від ваших потреб на проєкті або вашій роботі, ви можете, власне, оперувати вже ними окремо. Плюс нас не так багато часу на цю презентацію, тому окей. Є супербазовий приклад, навіть такий досить тупенький, як можна досягти цієї referral transparency в вашому коді. Та, як ви вже бачите на цьому слайді, він полягає в тому, що ми не апдейтимо щось вже створено, ми створюємо щось нове. Це, власне, є супербазовий концепт функціонального програмування. Тому що функціональне програмування, такі вирази, як x равно x плюс 1, вони не мають жодного сенсу. Та, по суті, там немає змінних, там є тільки константи. Власне, можемо аплайнути цей підхід до Go. Та, у нас є та у нас є якась базова стрічка, потім ми цю базову стрічку апдейтимо. Ну окей, та. Але можемо зробити це через константи, де у нас є базова стрічка з first name, стрічка з second name, що є константами, і, власне, є стрічка з константами, яка конкатенує перші дві. Це такий суто функціональний підхід. Та. Те саме ми, в принципі, можемо робити з реями або слайсами. Та? Окей. Перший приклад такий, типу, з префіксом don. Та? У нас є якийсь базовий рей, в якому ми можемо розмістити 4 елементи. Та? 3 вже є, а четвертий ми розміщаємо, апдейтуючи цей попередній рей. Бо, власне, тут, ну, на цьому місці може бути слайс, це суті не змінює. Більш функціональний підхід полягає в тому, що ми знов-таки оперуємо константами з слайсу або з рею зробити, на жаль, не зможемо, та? Але, в принципі, можемо власноруч обмежити використання цього первозданного рею з трьох елементів. Власне, ми створюємо перший рей, потім аппендом додаємо до контенту першого рея, якийсь ще там четвертий елемент. Знову таки, та, повернусь на попередній слайд. Та. Це дозволяє нам такий підхід, якщо ми його розвинемо. Це супербазові приклади, вони навіть такі собі легко дурнуваті, та, але розвиваючи цей підхід,
Ми можемо робити незмінні структури даних, та, які ми постійно будемо не апдейтити, а створювати нові, і тощо, тощо. Власне, це дозволяє нам розмірковувати про цей код як про ідемпотентний, та, дозволяє нам його мемоїзувати, ну і тощо, тощо, в принципі. І коли ми працюємо, знов-таки, та, навіть з точки зору конкуренції та програмізації, та, коли ми працюємо з кодом, який не є стейт якого постійно незмінний, та коли ми працюємо з якимись глобальними навіть змінними, які ми постійно відозмінюємо, доповнюємо і робимо з ним щось інше, та, то це власне робить власне паралелізацію та мультипоточне програмування досить складним. Розміркування власне про ці зміни, та воно робить це все дуже складним. А коли ми працюємо з кодом, який ми власне і з елементами, які ми створюємо, це все виглядає значно простіше, якби тупо це не виглядало на цьому скріні. Окей. Власне, про функції вищого порядку я довго говорити не буду, всі знають, що це, та? Це супербазовий концепт для Go, та? Це можливість, як ми вже згадували, та? Повертати функцію з інших функцій чи методів та передавати як аргумент саму функцію в функції та методи. Окей. В Go така можливість є, і це дозволяє нам, в принципі, використовувати певні вже трішки не базові концепти з функціональних мов. Що таке partial application or carrying, да? Часткове використання, певно, так? Думаю, що всі знають, так? Це можливість створювати такі собі препідготовлені функції, так? Для того, щоб потім в залежності від контексту робити з них повноцінні функції, так? Які, отримуючи дані, щось вертають, та все таке інше. Це концепт, який є в Go, та завдяки власне цим higher-order functions, він є всюди в функційних мовах, він є навіть там в JavaScript, власне вже він є в Java, завдяки там в Java з 8-ї версії, там завдяки лямбдам, тощо, тощо. Власне, на цьому слайді ви бачите такий приклад створення припідготовленого card mapper'а, та власне для імітації мепу. Та, функції, які ви знаєте, там з JavaScript, наприклад, або там Scala, або навіть там з останніх версій Java. Та, власне, що цей наш CareMapper робить? Він отримує функцію, яка є оператором, та, яка приймає інтерфейс, повертає інтерфейс, і, власне, вертає, і сама функція CareMapper вертає функцію, яка приймає якийсь інтерфейс і вертає якийсь інтерфейс. Та, ну, власне, робота з інтерфейсом, вона така собі страшненька, та, але для імітування принаймні тут та якогось параметричного поліморфізму, це ну, підійде суто в демонстраційних цілях. Та? Власне, і давайте розберемо, що власне вертає ця функція CareMapper. Вона вертає, знову-таки, як я казав, функцію, що приймає та повертає інтерфейс. Та? В залежності від типу змінної M, ну, тут описано лише штибу slice int-ів, для всіх інших типів може бути щось інше. But anyway, як кажуть, так. Власне, і вона ітеративно проходиться по всім елементам цього слайсу, applied до них оператор, та акумулює result, та вертає result. І, власне, подивимось, як функція main ми використовуємо цю функцію CareMapper. У нас є функція square, яка, що у нас там, вона у нас калькулює площу, заодною, власне, вона калькулює площу для заданих чисел. Та? Це, власне, саме і є та сама функція, яку ми передамо в CareMapper для отримання ще однієї функції. Власне, squaring це є, знов-таки, є сама по собі, сама є функція, та, яку ми отримали з акумулюючи та навіть мерджуючи. Та? А ці дві функції square, які є часним, скажімо так, часним випадком, яким замість squared може бути sum, може divide, може бути в принципі що завгодно. Але ми цей square навчили аплаїтись до всіх елементів нашого
нашого слайсу. Власне, і ми можемо заплатити наприкінці кінців це наш query для заданого слайсу чисел інтів. Ну, власне, це порахує площу для всіх елементів нашого слайсу. Окей, думаю, що з цим зрозуміло, можемо рухатися далі. Map та фільтр, в принципі, всі їх бачили та всі їх використовували десь, навіть, можливо, той самий MapReduce, там є, який ви можливо використовували там в Mongo або ще десь, а він все-таки використовує цей Map. Map це окей, це супербазова концепція всіх функціональних мов, яка дозволяє нам заплатити якусь функцію до заданого сабсету даних, до колекції даних, до якогось будь-якого композитного типу, скажімо так. Власне, на цьому слайді ви бачите реалізацію, ну, супербазову реалізацію, яку я впевнений всі для, скажімо так, для фільтрингу слайсів стрінгів та заданої функції. І для мепінгу, власне, по певній колекції заданої функції. Ну, пояснювати, власне, тут сенсу жодного, всі розуміють, як це працює, ми аплаємо задану функцію, передану функцію до кожного елементу цього субсету. Тут щось фільтруємо, тут, власне, виконуємо якісь перетворення з кожним елементом цього субсету, але є одна проблема там. В цьому коді, що ви бачите, ми можемо оперувати цим фільтром і цим мепом лише для слайсів стрінгів. Слайс інтів, слайс, я не знаю, слайс булів, слайс будь-чого, якогось вашого заданого, створеного вами типу, вже цією функцією оброблятися не буде, і ми можемо вирішити цю проблему двома способами. Перший стрьомний. Другий не дуже. Перше стрьомне – це створити власне методом генерації цей фільтр map для кожних типів, які ви використовуєте. Ну, це створить дуже багато noise коду, який вам не потрібен, все таке інше. Власне, для того, щоб власне менш стрьомний підхід, він реалізується через так званий package GoFunk, який через рефлексію реалізує цей всі власні це базові функціональні концепти та функціональні функції, через дефлоги знову-таки, для будь-яких типів, які у вас є в програмній системі, тощо. Наприклад, давайте розглянемо цей фільтр і меп, за допомогою, які будуть реалізовані за допомогою цього GoFunk. Внутрішні цього пакету можете подивитися, перейдячи по посилці, дивлячись на GitHub, там доволі цікаво зроблено. Окей. Власне, в нас є. Давайте розглянемо перший меп. Там у нас є якась функція, яка рахує довжину стрічки. Окей. Власне, є стрічка, власне, є функція maps, яка приймає, скажімо так, нашу колекцію, умовно кажучи, може бути слайс, може бути рей, неважливо. І приймає цю функцію, яка буде знов таки заапплайна до кожного елементу цієї колекції. Плюс є така собі, по цьому констракту, по цій синтаксичній конструкції, ви розумієте, що вона вертає слайс інтерфейсів. Ми слайс інтерфейсів робимо перетворення слайс інтерфейсів слайс інтів, і далі, в принципі, цим слайсом B оперуємо вже як слайсом інтів. Ну, це прикольно, коротко, зрозуміло, здається, непогано. Те саме з фільтрацією, є така супер проста функція, чи цей в нас, власне, чи це число є чотним, є таке слово українське мови, здається, є чотним, окей. Чи воно є нечотним? Треба подивитися словнику, окей. Цей фільтр аплається таким самим чином, у нас є колекція, у нас є функція, вертається слайс інтерфейсів, ми пробазовуємо цей слайс інтерфейсів слайс інтів і живемо з цим слайсом інтів довго, щасливо та все таке інше. Подивимося, як власне зроблена функція reduce, в функціональних мовах це називається fold, навіть цей концепт він
розширюється на лівий фолд, правий фолд, паралельний фолд, тощо, тощо. А що таке, власне, Reduce, всі знаєте, знаєте, як другу частину цього, цього циклу MapReduce, та спочатку щось мепимо, та, як сюди зміняємо, не фільтруючи і нічого не роблячи з кількістю елементів колекції, власне, з колекцією, та потім функція, яка відповідає за reduce або за fold, та ми робимо якусь акумуляцію, конкатенацію, якісь подальші дії з цією нашою колекцією. Окей, у нас є функція, давайте подивимося, як власне цей GoFunk реалізує цей reduce та, на практиці. У нас є функція, яка, ну, всі бачать, що вона робить. Та. Власне, знову таки, у нас є slice div, та, і ми аплаємо цей цю функцію add на slice div. Та. Власне, числа інші трішки та, на цій ілюстрації, але ви, в принципі розумієте, що виконується в цьому reduce. Та. У нас є базовий окремлятор, в даному випадку це 0, та, як дефолтне значення для типу int. Та? І потім поступово, послідовно, ітеративно або рекурсивно та ми виконуємо якусь задану операцію, яку ми задали цю функцію, та з кожним новим, власне, з цим нашим акумулятором зелененьким, та з кожним новим елементом колекції слайсу або рею, тощо, тощо. І на виході отримуємо, ну, в даному випадку, на виході ми отримуємо там, число 20, та, тут може бути якась більш складна логіка. Ну, базовий концепт, ви, я сподіваюся, тут зрозуміло. Або знали його ще до того. Власне, які можемо робити ауткам? У нас трохи вже, окей, в мене перше вже трохи закінчуються слайди, та, по-друге, трохи закінчиться час. Окей, які ауткам можемо зробити з цього топіку та з моєї, коротше, косної промови? Що функціональне програмування, окей. Елементи функціонального програмування в Go вони будуть виглядати трохи екстравагантно та екзотично, але вони можливі та в деяких випадках можуть вам покращити власне ваше девелоперське життя, в принципі, та? Тому що мова експресивності явно не вистачає. Це я думаю, що всі погоджуються з цим, в принципі. Ну і плюс, якщо ви вже колись цікавились самим концептом функціонального програмування, та, або я якимось магічним чином зміг вас там хоч трішки зацікавити, там вам дійсно можливо в фоновому якось режимі там слід хоча б ознайомитися з якоюсь повноцінною функціональною мовою. Будь то Haskell, будь то якась мова з сім'ї ML, це Окаму або стандарт ML, будь то Erlang, це Scala, Clojure, F-Sharp для девелоперів під Windows, які тут наприклад. Це, власне, нащо це робити, тому що ви, по-перше, знайомитесь з новими концепціями, та це точно зробить вас кращим програмістом, та, ніж ви є наразі, тому що ви зможете вільно користуватися цими концепціями в будь-якій мові, в якій ви програмуєте, тому що навіть, в принципі, всі описані мною речі, та це referral transparency та high-order functions, та вони можливі навіть всі, та, тому що там є можливість передавати функції as a pointer. Та. Ну, якось все. Якщо у вас є якісь питання, зауваження, будь ласка. Дякую, Сергій. В мене є запитання два, насправді. По-перше, я не знаю, може я пропустив, може ти казав, що в Go стрінги це ж є immutable тип з замовченням, тобто на відміну від багатьох інших мов. Вони immutable, так? Так. Так, це так. Ну, я просто в концепції... А, нашому робило це, маєш на увазі. Це тут саме стрінга була використана як просто приклад, який всі розуміють. Вони дійсно та, є immutable, та, і в них це вже referent transparency вже закладено. Та. Тут було просто як ілюстрація. Ми, в принципі, це могли зробити з числами, але з числами було б не так прикольно. Так, да, я до того, що ось, коли в нас є конкатенація стрічок, то на виході в нас буде записані дані не в ту ж саму зміну, а буде створена нова. Та, тобто йде, якби на бекграунді мова вже за це піклується. Так, так. Погоджуюсь, знов-таки на цьому слайді воно було використано лише as example.
Добре, дякую. І друге запитання трошки про map Filter Reduce. Там з двома підходами, що ми можемо або писати на кожен тип та, ці функції, або використовувати пакет Reflect. А є ж ще третій варіант. Третій варіант – це укомбінувати. Ну, по-перше, використовувати пакет Reflect, як на мене, це трошки задорого, бо одразу виникає питання продуктивності. Ми стикаємось. Ну, так. В високонавантаженому коді це може бути генерація, чому ні? Так. Тут, власне, така штука сама, як і з рекурсією, так? Ось так. Запитання наступного. Чому ми не можемо зробити функцію, яка буде імплементувати всю логіку, базуючись на інтерфейсах, та, і використовувати тайпкастинг, що достатньо швидко, в принципі, працює. І просто використовувати вже типізовані функції, які будуть використовуватися десь в коді, які будуть її під собою використовувати. Тобто у нас є одна загальна функція з логікою і конкретні функції під конкретний тип, щоб нам в коді не потрібно, не доводилось було вгадувати щось, нам функція повернула int чи string, бо такі вгадування, вони дуже небезпечні на наявність якихось помилок. Тому що ти, власне, весь цей тайпкастинг та будеш робити всередині цієї функції, наприклад, фільтр, та? Так. І описувати логіку для кожного саптипу, правда? Так. Так. І це, ну, це буде, ну, я так робив колись, та? Це буде дуже розлого, дуже розлого. Якщо ти, власне, цей фільтр будеш, а плюс, якщо ти будеш оперувати, власне, не базовими типами, та? А якимись композитними або власними там структами або інтерфейсами. Ну так, якщо власними, то це буде дуже важко. Так, розумієш. Добре, добре, дякую. Дякую, дуже цікаво було. Я насправді ще мені не доводилось на практиці використовувати функціональний підхід десь, але та, я знаю проекти, які на них живуть і нормально розвиваються. В блокчейні це дуже розповсюджена технологія і підходи. Так. Правда. Ну, ми, до речі, слухали лише доповідь цього року, минулого року. Минулого року, так, на .go, так, пам'ятаю, чувак був в колі, так. Добре, дякую.